виновен в ламах убийстве моего ребенка, что убийство было с особой жестокостью, потому что убил он его в голову и в шею, два выстрела. Но на фоне всех этих судейских тяжб 7 лет, которые продолжаются, справедливости я пока не вижу. К сожалению. Вистріли, кров, так, але при яких обставинах це відбулось? Це відбулось при обставинах нападу на мій дом, на мою сім'ю. Трагічна історія сталася біля ось цих воріт. Тоді 30-річний Євген Шевченко отримав два смертельні кульові поранення. У його вбивстві звинуватили депутата Обухівської райради, а нині – адвоката Тараса Ламаха. З цього моменту версії сторін про те, як все сталося, розходяться. 26 березня 2009 року обвинувачений, вірніше, потерпілий приїхав до будинку Ламаха, щоб з'ясувати з ним, скажімо, неприязні стосунки. При цьому він дійсно, як встановлено слідством, здійснив наїзд на огорожу, металеву обвинуваченого Ламаху, після чого обвинувачений вийшов з револьвером і здійснив два постріли. У Ламаха своя версія. Мовляв, це Шевченко був з пістолетом. Заїхав на його подвір'я, і там почалася сварка. То він вже проник на мене на подвір'я. З ним стоїть моя дружина, яку він, я тебе зараз не хочу казати, що він там розповідав. Я виходжу до нього, він виходить до мене, витягає пістолет, а це ти, зі словами, дуже негарними словами, не хочу їх повторювати. Достає пістолет, я його хватаю за руку, починаю виламувати. Виламую руку його з пістолетом, стріляю в нього, і в цей час він падає до машини. Зробивши два смертельні постріли, Ламах самостійно прибрав труп та машину подалі від своїх воріт. Щоб він не заважав, він знаходився, ось діти бігають, і тут труп у мене на подвір'ї, як ви вважаєте? Він мені там потрібний був? Далі відбувається щось незрозуміле. Замість того, щоб терміново викликати міліцію, сам Тарас Ламах кудись їде. Причому з пістолетом, котрий, за його ж показами, викидає. Згідно його показань, він поїхав в іншу місцевість, викинув зброю, яку він давав первинні показання, і хотів зв'язатися з друзями потерпілого, щоб з'ясувати, чого він приїхав до нього. То знаряддя злочину не було знайдено. Оскільки зброї немає і встановити, кому вона належала, неможливо. Я ему на суде задавала вопрос, если бы такая улика против моего ребенка, что ты говоришь, что у него был пистолет, чем же ты эту улику выбросил? Ты адвокат, зная, что это неотвержимая улика, где есть отпечатки пальцев. Перший суд визнав Ламаха винним – убивстві та незаконному зберіганні зброї. Потім була апеляція. І другий суд перекваліфікував навмисне вбивство на перевищення самооборони, повернувши справу на дорозслідування. І ось уже третій суддя того ж Києво-Святошинського суду намагається встановити істину. На засіданні – судмедексперт. З його допомогою прокурор та адвокат матері вбитого намагаються довести. Калюжа крові у машині жертви – свідчення того, що чоловіка застрелили саме у авто. А значить, боротьби не було. І про самооборону мова йти не може. Сліди масивної кровотрати повинні бути виявлені в тому місці, де знаходилося тіло після отримання тілесних ушкоджень. Ламах наполягає на власній версії. Він виходить із машини під час нападу, достає пістолет. Біля нього вже моя дружина, яка вибіжала. Він протаранив ворота. На боці адвоката – свідки, будівельники із Західної України, які тоді працювали в нього на подвір'ї. Спочатку вони казали, що з пістолетом був саме Ламах, каже прокурор. Але потім раптово покази змінили, як і сам обвинувачений. Матір вбитого не вірить, що два постріли в голову можна зробити випадково. Хорошо, ти так утверджуєш, що ти боровся, ти вихватив цей пістолет із рук. А як я говорю, так в боротьбі ти ціленаправлено направив вистріл в голову і в шию. Перед конфліктом вбитий Євген Шевченко разом з Тарасом Ламахом та Миколою Резніком, знайомим Ламаха, відпочивали у заміському ресторані. У своїх перших показах Резник стверджує, що того вечора Ламах погрожував і йому пістолетом. «Що ти робиш? Запросив нас і тікаєш? Залиши нам хоча б кілька сотень гривень». На що Ламах агресивно відповів: «Зараз я тобі залишу». Поліз на задні сидіння автомобіля і дістав зі своєї сумки пістолет із глушителем чорного кольору. Із письмових свідчень Миколи Резніка, 23 жовтня 2009 року. Згодом Резник виїхав за кордон
І на суді жодного разу не з'являвся, а від показів відмовився. Досі залишається незрозумілим і привід для зустрічі у день трагедії. Матір вбитого має лише припущення. Я не збиралися, не зустрічались. По земельным вопросам, так как он был депутат по земельным ресурсам. Это моя версия спустя 7 лет. В районі, де депутатство в Ламах, земля на той час коштувала від 10 тисяч доларів за сотку і вище. Під час обшуку у справі про вбивство у будинку тодішнього депутата знайшли чимало чистих актів на землю з печатками. Відкрили ще одну кримінальну справу, вже пов'язану з незаконним продажем землі. Зараз справа про вбивство і земельна історія розглядаються разом. Протягом 2006 року обвинувачується Ламах в тому, що він вчинив незаконні оборудки з земельними ділянками, які після цього реалізував третім особам. І ці особи, певно, понесли збитки у зв'язку з тим, що вони придбали земельні ділянки, які були набуті у незаконний спосіб. Постраждалим у земельній афері приходить підприємець, який придбав усю ділянку біля траси у селі Романків Обухівського району. Вартість – майже мільйон доларів. Згодом його право власності анулювали, а грошей, звісно, так і не повернули. Тарас Ламах вже давно не є депутатом Обухівської райради і земельними справами більше не займається. Натомість став успішним адвокатом, є членом Національної асоціації адвокатів України і навіть був головою комітету захисту прав адвокатів. Підозра у вбивстві і тривала судова тяганина на його кар'єру жодним чином не вплинули. А те, що незакінчена кримінальна історія з ним в головній ролі набула публічності, Тарас Ламах називає спробою очорнити його репутацію. Мені зараз поступає інформація, що може певним чином формуватися громадська думка для того, щоб, скажімо так, дискредитувати адвокатуру, Національну асоціацію адвокатів. Що ви хочете вам? Ваш честь, я хочу, щоб забезпечили, я надам коли докази, забезпечили безпеку мені в цьому процесі. Про тиск каже і матір убитого Шевченка, але з боку Ламаха. У мене вже третій адвокат. І першу дівчинку мою запугували. Я не знаю, чем там, честно говоря. Они мне даже не сказали по телефону. Они просто мне сказали, мы этим делом заниматься не будем. Два адвоката. Що суддя зачитає у вироку? Екс-депутат, замішаний в оборудках з земельними ділянками, застрелив водія свого знайомого? Чи навпаки, чесний адвокат, захищаючи дружину та домівку, випадково зробив фатальний постріл? Чи варто сподіватися на справедливий вердикт української Феміди? І скільки ще пройде часу до остаточного рішення? У будь-якому разі судовий процес обіцяє бути ненудним.